Вирушаємо на місцевий ринок, аби закупити усі необхідні інгредієнти для нашого новорічного олів'є. Спочатку придбаємо зелений горошок. Беремо одну банку за середньою ціною. Горошок щедра нива. Він іде наш. Він м'ягенький, мозговий і дуже м'ягенький. Стоїть 22 гривні. І є польський горошок, стоїть 25, але більш переважно нашої продукції. Далі купуємо 5 середніх картоплин та 3 морквини. Картопля по 10 гривень, 10 гривень, а морква по 16 на 8, 18 гривень, все разом. Аби салат був смачнішим, до нього обов'язково необхідно додати яйця. На ринку купуємо десяток, але для салату використаємо лише 5. Завжди беруть біле, Вінниця, воно саме якісне, мені завжди жовточок там краще. Ну, ціна залежить від подорожчання корму. Також у салат необхідно додати засолені огірки. Купуємо 1-літрову банку. Ну і яке олів'є без головного інгредієнта – ковбаси чи навіть домашнього печеного м'ясця. Ми вирішили піти менш затратним шляхом. Купуємо ковбасу не дешево, щоб була смачна. Бо, за словами продавців, саме від неї залежить смак майбутнього салату. Від 68 до 75, до 90, до 100 отак. І яку найчастіше ковбасу? Лікарську. Вона стоїть 85. А чому саме її? Вона якась особлива? Вона така, дуже така ніжна, ніжна вона така. Ну така, я знаю. Добре. Також, аби не зіпсувати новорічний салат, радять кулінари обирати і хороший майонез. Беремо середньої вартості – 26 гривень. А тепер із усіма продуктами мерщій готувати головну страву новорічного столу. Миємо овочі, відправляємо варитись. Поруч ставимо готувати яйця. А поки наші овочі та яйця варяться, ми беремося до нарізання ковбаси та огірків. Коли все охолоне, накришити кубиками, не дуже дрібно. Заправляємо за смаком, додаючи сіль, перець та майонез. І ось наш новорічний салат олів'є готовий. Обійшовся він нам у 231 гривню. Олеся Мороз, Михайло Мандзюк, Олег Степанюк, телеканал ITV.